Змінити слідчий ізолятор на домашній арешт. Адвокати водія Дениса Бондаря, якого підозрюють у скоєнні смертельної ДТП, наполягають на зміні запобіжного заходу в обласному апеляційному суді. Не проти пом'якшення й троє представників постраждалих, що отримали грошову компенсацію. Ще двоє просять залишити водія під вартою. На відеоконференції підозрюваний 30-річний водій БМВ Денис Бондар. Чоловік визнає свою провину та просить пробачення. Що сожалею сильно. Це чисто случайно, я цього не хотів, хочу, щоб всі це розуміли. Я дійсно прошу своє прощення всіх потерпівших. Також підтримую сказане моїм адвокатом. Прошу поміняти задержання по стражі на домашній арешт, щоб роботи. Якщо в нього буде цілодобовий домашній арешт, це щонайменше дасть йому можливість працювати, заробляти грошові кошти, допомагати в тому числі і своїй родині, оскільки в нього зобов'язання є під своєю родиною. В нього дві малолітні дитини, дружина і матір є. Денис Бондар готовий сплатити за лікування травмованим, а також моральні збитки родинам загиблих в аварії, каже адвокат підозрюваного Ігор Гребнєв. Ми ведемо зі всіма потерпілими розмову щодо відшкодування шкоди в тому розмірі, в який вони зазначають. Він нормальна, адекватна людина, він з перших днів і допомагав і армії, є волонтером, там він дуже тісно співпрацює з благодійними фондами. Частично поміг Ленбуд, операцію оплатив водій. 30 100 перша операція, а друга операція 60 800. Поки що ми в лікарні, тому що в нього ж таз сломаний в 4 містах, бедрена кость сломана, черепно-мозгова травма була, височна на кость, по-моєму, тріснула, і скула. Зуби вибиті, як дідусь старий, без зубів повністю. Ну, і в нього ще забій грудної клітини. У нас, ну, взагалі повністю немає, ну, не буде ні доходів, нічого. Це то, що вони дали, і все. Не отримали компенсацію жінка, що у ДТП отримала тілесні травми середнього ступеню важкості, а також мати загиблого хлопця, розповів їхній представник у суді Євген Барановський. Потерпілі хотів, аби суд вирішив це питання самостійно, змінювати чи не змінювати запобіжний захід. Якщо підозрюваний не відшкодував завдану шкоду, не відшкодував завдані збитки, то на даний час казати про те, що він здійснив всі там кроки, аби подальшому пом'якшити свій запобіжний захід, ну, поки що рано про це казати. За клопотанням адвоката водія Дениса Бондаря у судовому засіданні щодо пом'якшення запобіжного заходу оголошена перерва до 12 вересня. Нагадаємо, 30-річний водій БМВ Денис Бондар підозрюється у вчиненні ДТП. Аварія сталася 28 липня на вулиці Європейській у Комунарському районі міста. Одна людина загинула на місці, двоє померли у лікарні. Ще двоє людей отримали важкі травми. Якщо провину водія доведуть, йому загрожуватиме покарання від 5 до 10 років ув'язнення, а також позбавлення водійських прав на 3 роки. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.